14-річний Артем розглядає в планшеті шкільний матеріал. Після того, як опинився в обласній дитячій лікарні, матір записала його до школи супергероїв. Розповідає, мріє стати ветеринаром, а для цього спочатку потрібно отримати повну загальну середню освіту. По українській літературі ми сьогодні вивчали «Чорна рада», твір Пантелеймона Куліша. Ми сьогодні робили аналіз двох героїв. Дуже позитивні вчителі. І подобаються мені два предмети – це біологія і хімія. Про хворобу хлопця розповідає матір Наталія, яка супроводжує його як під час лікування, так і навчання. Його паралізували, він не може сам передвигатися. З допомогою нас, тобто з батьків, він передвигається, вверху він себе розвинутий добре, а вниз тільки нас не працює. І просто була температура в нас 39,9. І ми з'явилися сюди до лікарів. І дякуючи, що тут є ця школа героїв, яка якраз нам, коли наше лікування час продовжується, якраз цей момент такий, що йому треба довчитися. Миколаївський освітній центр державної установи розпочав роботу з 24 квітня 2023 року за погодженням обласної державної адміністрації, говорить його завідувачка Надія Руденко. З сімома дітьми працюють 6 вчителів. Тут супергерої – це діти. Тому що це треба мати героїчний такий поступок, щоб під час свого лікування ще і отримувати освіту. Ось до 30 червня це в нас навчальний рік, а з 1 липня до 1 вересня це більше будуть розвиваючі заняття. Це і сюжетно-рольові ігри, це і гурткова робота, розвиток творчих здібностей дітей, і просто зайнятість. Навчання безкоштовне. Аби дитина була зарахована до школи, потрібна згода від батьків на отримання освітніх послуг та ведення фото- і відеозйомки. Школа супергероїв і благодійні організації нам надали дуже гарну допомогу для того, щоб розпочати роботу. Для кожної дитини, хто у нас навчається, вони можуть користуватися планшетами. Є ноутбуки, є навушники, є всі умови створені, є зошити, канцелярське приладдя. В Україні школа супергероїв працює з 2016 року завдяки ініціативі громадської діячки Євгенії Смірнової. Оцінки виставляють лише за бажанням батьків, адже головна мета закладу – надолужити знання, говорить вчителька математики Алевтина Гончарук. Домашніх завдань в класичному розумінні немає. Ми домовляємося з дітками для них зручний час, тому після трьох урок триває у нас 45 хвилин. Якщо дитина, скажімо так, має сили, ми можемо зробити перерву. Наприклад, сьогодні я приїхала до дівчинки, і ми сьогодні модульно з нею проводимо два уроки. Паралельно діти можуть також здобувати знання в своїй школі. Мы выделили несколько помещений, которые позволят охватить максимальное количество детей. Кроме того, мы совместно планируем на территории лекарни организовать и обычный игровой майданчик для детей, а також спортивный майданчик. З початком нового навчального року в закладі очікують більше дітей, розповідає Надія Руденко. Станом на травень 2023-го продовжується набір вчителів, які в обов'язковому порядку проходять медичний огляд, аби працювати з дітьми. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.